8 квітня у світі відзначають Міжнародний день ромів. Саме в цей день 1971 року в Лондоні відбувся перший всесвітній конгрес, на якому був створений Міжнародний союз ромів. Зараз він об'єднує ромські громадські організації з 42 країн світу. Які існують проблеми інтеграції ромів в українське суспільство та про шляхи їх вирішення розповіла повноважена з прав людини Закарпатської області Діана Швардак. Саме цього дня було створено Міжнародний союз ромів, який на сьогодні об'єднує ромські громади, організації 42 країн світу. А також затверджено національний прапор та гімн ромського народу. Результати здійснюваного уповноваженим моніторингу та аналіз звернень громадян свідчать, що з моменту затвердження в Україні стратегії захисту та інтеграції в ромське суспільство національної меншини на період до 2020 року не спостерігається позитивних змін у вирішенні проблемних питань ромської громади та забезпечення їх інтеграції в суспільство. Роми, як і раніше, є найбільш вразливою етнічною групою, яка зазнає системної дискримінації у сферах доступу до освітніх, медичних, соціальних послуг, документування, працевлаштування тощо. Окремо варто наголосити на необхідності вжиття заходів просвітницького характеру з метою подолання негативних стереотипів стосовно ромів, адже серед основних чинників, що призводять до маргіналізації ромів та формування ксенофобських настроїв, щодо них у суспільстві є поширення мови ворожнечі у ЗМІ та інтернет-мережі. Вкрай важливо під час розроблення нової стратегії захисту та інтеграції в українське суспільство ромської національної меншини врахувати, що забезпечення ефективної її реалізації стане можливим лише за умови всеохоплюючих знань про конкретні потреби ромського населення шляхом збору статистичних даних і залучення представників ромської спільноти до напрацювань, реалізації та моніторингу стану її виконання.